УЄФА по програмі «Хитрік». Це типовий проєкт зараз. Федерація футболу України адаптується до тої земельної ділянки. Ми виїхали на місце, ми подивилися, які там є складності, яка, скажімо так, які завдання технічні там стоять, мережі і все решта. Коли він буде вже зроблений як проєкт, тоді можна буде чітко сказати, скільки там сталося, помістилося глядацьких місць і таке інше. Але там буде повнофункціональна спортивна споруда. Орієнтовно говорили про 1000 глядацьких місць. Чи получиться там їх, скажімо так, втиснити, не знаю. Бо від типового все ж таки ми виходимо з існуючих меж земельної ділянки. Що стосується коштів, 400 тисяч євро вже знаходяться в розпорядженні Федерації футболу України. Наша, скажімо так, доля, частка співфінансування складає близько 3 мільйонів гривень, але вона ще уточнюється. Тому що УЄФА поставила певні умови, про деякі з них, про одну з них ми дізналися, скажімо так, вже на під час цієї наради, що ми беремо на себе, скажімо так, міська громада, має взяти на себе питання благоустрою. Це абсолютно нормальне явище. Тобто вони роблять споруди, наше завдання зробити там тротуари, парковку, можливо перенести зупинку, зробити, щоб ця споруда гарно виглядала, до неї були зручні під'їзди, підход. Орієнтовно так. Як побачимо вже кошториси, будемо говорити. Ну це, скажімо так, 3 мільйони я говорю про попередньо, про завищені, скажімо так, очікування, тому що на сам стадіон підрядник, який був, він озвучив близько 1 мільйона 200 тисяч гривень. Це наш внесок будівельними матеріалами, це щебень, пісок і все решта на будівництво самого поля. Після будівництва цього стадіону всі споруди будуть передані в комунальну власність. Єдине, що Федерація футболу України, це вимога УЄФА, має мати право довгострокової оренди земельної ділянки, щоб там через рік, два, три там не появилася багатоповерхова забудова. Це нормальна, я вважаю, абсолютно нормальна вимога. Зараз ми, юристи, скажімо так, узгоджують цей механізм. Можливо, буде рішення сесії, можливо, треба буде позачергову сесію. Я сподіваюся на підтримку депутатів.